За ініціативи громадської ради при Вінницькій обласній раді та Вінницької обласної організації ветеранів відбувся круглий стіл «Влада і громада. Грані співпраці заради перемоги». Учасники зустрічі поділилися досвідом своєї громадської, волонтерської, військово-патріотичної діяльності. Нагадаємо, громадська рада була створена в 2021-му. До її складу увійшли 43 громадські організації. Ми почали зустрічатися з нашими громадськими організаціями і попросили їх надати матеріали. Ми побачили, як багато різних абсолютно заходів проводять саме ці організації. З різними категоріями, тобто це і військовослужбовці, це діти, це волонтери, це ті, хто займаються навчанням саме тут, в наших організаціях. І сьогодні ми підготували саме таку зустріч, щоб можна було поспілкуватися, поговорити, почути один одного, чомусь навчитися і зробити ще якісь дуже цікаві нові проекти. Загалом 60 учасників різного віку, об'єднаних однією ідеєю – разом до перемоги. Більше 2 годин ділилися досвідом та говорили про майбутні проєкти. Всі акцентували увагу на співпраці між громадськими організаціями, волонтерами, гуманітарними штабами та представниками влади. Шукали шляхи та можливості, як залучити громадян Вінниччини до надання допомоги Збройним силам України. Ветерани, учасники війни, які будуть після війни переходити в мирне життя, наше завдання їм допомагати, сприяти. Започатковується інститут «Помічник ветерана» в територіальних громадах, теж до цього будемо долучатися. І основу цього слідуючого заходу буде складати тема «Нормативно-правова база». Кожен учасник війни, кожен ветеран, кожен член сім'ї повинен чітко знати свої обов'язки, свої права, куди звертатись за допомогою матеріальною, лікування, профілактика, реабілітація, допомога сім'ям, дітям, дружинам, які залишилися. Під час засідання відбулася презентація книги «Маріупольський щоденник». Загалом захід об'єднав і вінничан, і ВПО. Також під час зустрічі були ветерани різних поколінь – Другої світової та війни російсько-української. Засідання будуть проводитись і надалі на різні тематики, аби спільними зусиллями допомагати нашим захисникам, внутрішньо переміщеним особам та наближати перемогу.